У грудні в Тернопільському регіональному сервісному центрі планують запровадити електронні черги. Далі у сюжеті. Про зміни та нововведення, які вплинуть на процес обслуговування громадян найближчим часом, розповів виконувач обов'язків директора регіонального сервісного центру МВС Тернопільської області Святослав Вишневський. На початку зустрічі він наголосив, що чутки, які ширилися інтернетом про зміни в порядку реєстрації на встановлення газобалонного обладнання, безпідставні. Абсолютно ніяких законопроєктів на оприлюдненні немає, ні в закон про дорожній рух, ні в наш порядок реєстрації таких нововведень не планується. І тому цей ажіотаж надуманий, процедура сама, яка була, так і залишається. Перелік документів, який був, такий і залишився. За словами Святослава Вишневського, останнім часом кількість клієнтів зросла, тому вони прийняли рішення на літній період не зупиняти прийом людей під час обідньої перерви. Перенесли в сервісному центрі і початок огляду транспортних засобів. Відтепер він стартуватиме о 8:30, а не з 9 ранку, як було раніше. Наш зал на другому поверсі, вже є веб-камери на нашому головному сервісному центрі. Можна зайти в будь-який час подивитися, чи є черга, чи нема черги. Раніше люди приїжджали до обіду, після обіду у нас вже після 15 години абсолютно черги взагалі немає, людей в залі майже пусто було, ажіотаж був до обіду. Розповів очільник регіонального сервісного центру і про те, як уникнути шахрайств чи купівлі викраденого автомобіля або двійника. За його словами, від початку року фахівці центру виявили 20 автівок з перебитими номерами кузова, 17 з підробленими документами і 3, що перебували у розшуку Інтерполу. Цей аспект виникає, коли люди не звертаються, купляють десь на базари, консультуються десь по телефонах сторонніми особами. Тому, коли купуючи автомобіль, прохання, щоб люди приїжджали до нас в сервісний центр, проходили перевірку фахівцями, чи цей автомобіль, так звані двійники, це там підробили, автомобіль завозять без розмитнення за кордону, підробляють номерні агрегати, підробляють технічний паспорт і перепродають його. Вже наприкінці цього року, каже Святослав Вишневський, у регіональному сервісному центрі очікують нововведення, а саме ліквідацію живих черг та впровадження електронних. Це дозволить значно пришвидшити обслуговування клієнтів та зробить очікування більш комфортним.